Україна увійшла до десятки країн, жителі яких торік витратили найбільше грошей на китайські товари з AliExpress. Такі цифри озвучили в Укрпошті, яка і доставляє ці посилки, як і Amazon, eBay та Joom. AliExpress є популярним онлайн-майданчиком роздрібної торгівлі, але, як відомо, чим більший попит, тим більше шансів трапити в халепу. До речі, Укрпошта вже попередила, терміни доставки поштових відправлень із Китаю можуть бути змінені, бо рейси звідти скоротили. Аліна Матвійчук далі. Це 42-й, якщо зараз поміряти, а це 37-й. Відповідно, прийшов розмір ось такий. Це Жанна показує кеди, в яких вже цієї весни мав гасати на подвір'ї та вигулювати собаку її 12-річний син. От тільки розмір у малого аж ніяк не 42-й, натомість саме такий отримала на замовлення з китайської AliExpress. Я чітко підійшла правильно до завдання. Я виміряла і ногу, і кросівок, відповідно, дитини, і замовила по розмірній сітці, який був вказаний на AliExpress. Ось, наскільки прийшов невірний розмір даного взуття. На одній з популярних інтернет-платформ для продажу китайського жінка замовляє не вперше. Каже, у нас на прилавках, куди не глянь, теж made in China. А тут ще й зекономити можна. До прикладу, такі кеди близько 400 гривень, босоніжки майже стільки ж. Але, як і з кедами, є одне але. Босоніжки мені прийшли. З розміром цього разу я вгадала, але, на жаль, з якістю. Вони починають просто розпадатися і на очах розлазитись. Жанна далеко не єдина опеклася на покупках з Китаю. Прикладів ще більшої невідповідності з очікуваним товаром у мережі «Хоч відбавляй». Трапляються, ну, дуже кумедні. Іронічно ці фото колеги в інтернеті прозвали «Очікування – реальність». Я поняла, что, в принципе, за $1 на AliExpress можно одеться, обуться, украситься и накраситься. Все можно. А це Дарина, мама у декреті. Вона вже понад рік ледь не все купує у китайських онлайн-магазинах. Замовляє, як дрібниці для дому, косметику, прикраси. Там в соцсетях продавали ці сережки там від 200 гривень і вище. Я їх заказала за 13 гривень. Так і одяг та іграшки доньці й племінникам. Комбінезони на обоях сіли ідеально. Знає, як з-поміж однакових пропозицій обрати потрібну, бо й у самої якось реальність не збіглася з очікуваннями. Увиділа ці кармашки на AliExpress. Посмотрела фотографії у продавця, вот, значить, був розмір вот такий, большой, думаю, клас, столько всього вийде. Заплатила $2, приїжджає вот эта вот малюсенькая штучка. Після того завжди обирає товари лише з реальними детальними фотографіями і відгуками покупців. Я смотрю завжди на рейтинг магазину, він має бути не ніж там 4,8. Смотримо, 1500 вот этих футболок продано, значить, щось хороше. Йдемо одразу в відзиви, читаємо. Красиве, хорошого качества ткані. Честь і хвала тим покупателям, які прям вот так фотографують, де видно строчки швов, бірочки, вообще клас. Таких фотографій, зізнається Жанна, ані у кедів, ані у босоніжок не було. Лише гарні слова продавця. Вони написали, це новинки, це хід сезону, вони тільки прийшли, вони там суперкласні. І були там, тільки ставлять зірочки. Не було реальних фотографій. Жанна певнить, віднині заріклася купувати взуття на AliExpress, а до інших товарів буде прискіпливіше. Загалом серед українців, навіть попри часті невдачі, тренд замовляти з Китаю лише поширюється. Щодня українці замовляють сотні тисяч товарів з AliExpress. За офіційними даними Укрпошти, лише за 10 місяців минулого року було здійснено понад 20 мільйонів замовлень саме з Китаю. І більшість з них – з інтернет-магазинів. Відтак Україна стала другою у світі країною за зростанням кількості замовлень з AliExpress. Та останні 2 тижні купувати онлайн речі з Китаю в Україні стали менше через новий коронавірус. Мовляв, він може розповсюджуватися через посилки. Мережею навіть поширюють повідомлення, в якому продавець просив скасувати замовлення, бо ще через карантин товар не зможуть відправити. Аби перевірити, чи дійсно найбільший онлайн-майданчик з продажу китайських товарів тимчасово припинив свою роботу, я вирішила сама зробити замовлення. Убрала звичайну білу футболку за $3 і одразу ж отримала підтвердження і жодного слова про скасування продажів через коронавірус. Заспокоїли і на Укрпошті. Всесвітня організація охорони здоров'я наразі не вводить ніяких заборон для міжнародної торгівлі та переміщення товарів через кордони. Жодних доказів, які б свідчили про ризик поширення коронавірусу через товари, наразі не зафіксовано. Натомість в Укрпошті додали, через скасування рейсів деякими авіалініями доставка посилок може дещо затримуватися.
Аліна Матвійчук, Євгеній Лук'янов та Ілля Кондратенко. Програма «Вікна» СТБ.